Анемія – це стан організму, що характеризується зниженням кількості еритроцитів і гемоглобіну в одиниці об'єму крові з патофізіологічними ознаками гіпоксії. Анемії навіть легкого ступеня призводять до зниження імунітету, затримки фізичного і психічного розвитку. Тому вміння правильно діагностувати це захворювання, призначити адекватне та ефективне лікування, проводити його профілактику залишається одним з пріоритетних завдань педіатрії. Декілька слів ще скажу про анемії, дефіцитні анемії, перш за все, через те, що більш важкі анемії лікуються в стаціонарі, потребують там необхідного лікування і обстеження. Звичайні анемії, які проявляються неправильним харчуванням дітей. Багато мам, чи це зв'язано з їхніми соціальними чи побутовими проблемами, якщо немає грудного молока, годують не сумішу, можливо, це за рахунок фінансового положення, годують коровичим молоком. Можливо, це те, що вони слухають своїх батьків і кажуть, що вони своїх вигодували коровичим молоком, можна годувати і внуків. Все це неправильно, через те, що дитина повинна отримувати, якщо вона не отримує грудного молока, адаптовану молочну суміш, причому високоадаптовану, в якій знаходяться всі поживні речовини, найбільш наближені до грудного молока. То якщо дитина на грудному вигодовані, там без проблем можна коригувати. Мама обов'язково повинна їсти м'ясо. М'ясо має бути не куряче, не пташине, а м'ясо на краще не телятне, а говядина. Чим червоніше м'ясо, тим більше в нього вміст заліза. Їсти мама годувальниця повинна м'ясо кожного дня. Для дитини до 6 місяців. 6,5, поки не вводиться прикорм, тому вона повинна отримати адаптовану молочну суміш, яка містить залізо. При огляді педіатр так само дивиться, визначає, якщо при потребі призначає аналіз крові, і тоді вже говорить, чи потрібно давати там якісь препарати, чи не потрібно.